Під Челябинськом палає місцевий завод. У Краснодарському краї росіян трухонуло не на жарт. Там сильний землетрус. А Сахалін без перебільшення накрило з головою снігом. Природа не мила до сусідньої країни. Дайджест катаклізмів із РФ до вашої уваги. Вітаю на каналі «Січас» і «Нумо запалювати». У Росії нова пожежа. Під Челябинськом палає меблева фабрика. Підприємство знаходиться за 2 кілометри від селища Батуринський. Про таке 24 січня зночі писали російські пабліки. Стихія накрила щонайменше 3600 квадратних метрів. Загалом на місці працюють понад 60 спеціалістів та 80 одиниць техніки. Керівництво каже, що згорів один з цехів, але фабрика нібито продовжує працювати у звичайному режимі. Про постраждалих наразі невідомо. Російські ЗМІ при цьому пишуть, що нібито під ранок пожежу вже загасили. В Улан-Удэ невідомі підпалили будинок пенсіонера Валерія, який поселив на своїй ділянці 21 бездомну кішку та 87 бездомних собак. Вчинок абсолютно варварський. Всі кішки і майже половина псів згоріли живцем. Вони просто задихнулися в диму. Решта хвостатих розбіглися від страху. Самого власника притулку доправили до лікарні. У місцевому зоозахисному фонді вважають, що підпал влаштували місцеві жителі. За те, що дідусь збирав ними ж викинутих по району тварин і розміщував чотирилапих у себе. Серію надзвичайних подій підтримала Якутія. В житловому будинку міста Томот стався вибух газу. За інформацією телеграм-каналу ШОТ, здетонувало приблизно о 12:10 за місцевим часом у 4-поверхівці на вулиці Кірова. Внаслідок потужного хлопку газоповітряної суміші розвернуло кілька вікон будівлі. Поранення отримали 5 осіб. Стан 2 постраждалих оцінюється як вкрай важкий. Їм діагностували серйозні опіки 3-го ступеня. За життя потерпілих борються лікарі. На місці також працюють всі екстрені служби. На примках природи ми не зупиняємося. Вогонь був, потопи були, зледеніння та снігопади тривають. Аж тут росіян здивувала нова витребенька. У Краснодарському краї стався землетрус магнітудою аж 4,5 бали. Поштовхи місцеві сповна відчули на собі. Даних щодо постраждалих немає. За наявною інформацією, епіцентр знаходився за 29 кілометрів на південний захід від Краснодара та за 11 кілометрів на північний схід від селища Ільський. А так, у сусідів все стабільно. Черговий населений пункт у червоній зоні. Режим надзвичайної ситуації запровадили у Южно-Сахалінську через негоду. На острів знову обрушилася надсильна хуртовина. У 11 районах Сахаліну оголошено сильну лавинну небезпеку. За інформацією медіаресурса ШОТ, у місцевому аеропорту вже затримано на виліт і приліт 28 рейсів. Рух на ряді доріг повністю закритий, видимість на трасах нульова. Автомобілі у дворах засипає снігом, а кучугури вищі за людський зріст. Ну, короче, я от пойду, наверное, сейчас куда-то вот туда. Охренеть. А там вообще под второй этаж. Пойду-ка я, наверное, через балкон, здесь я навряд ли выйду. Люди пересуваються у снігових печерах. Лишень погляньте на це. Вот так вот пробиваю. И там еще до дороги, вроде бы просвет есть, а до дороги еще 15 метров. Ужас, короче, полный. А магазин надо. Вроде бы соседи сейчас пытаются тоже выйти. Рух громадського транспорту у місті так само скасовано. Ну і чергова комунальна аварія докотилася до Новосибірська. Частина будинків у центрі міста залишилася без світла, про це повідомляють місцеві. Але точна кількість будівель поки невідома. Комунальники повідомили, що йдеться про велику аварію, і розповіли, що отримали дані про 3-годинне відключення.
Але офіційної інформації наразі немає. Ну, звісно, немає. Як і грошей на ремонт комунальної інфраструктури? Верхівка регіону заявляє, що коштів не буде навіть через рік. Зокрема, ця відмовка стосується потреби ремонту старих ліфтів у багатоквартирних будинках. І так по всій Росії. Ну, як думаєте ви, чи знайдуться кошти на латання старих труб та комунікацій, аби росіяни не замерзали у люті морози та не ошпарювалися укропом від гейзерів, що виникають на місцях поломок просто на вулицях? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал «Сейчас». А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. У російському Владивостоці та Курській області блекаут. Місцеві сидять у темряві, одначе добре бачили, як перед тим блимали та бахкали одразу кілька об'єктів енергетики. Паралельно з цим у тимчасово окупованому Донецьку гепнуло по приймальні кремлівського ставленика. Пропоную дивитися, що там трапилось. Не забудьте підписатися на канал «Сейчас» і поїхали. Жителі міста Владивосток 23 січня повідомили про вибухи та пожежі одразу на двох електропідстанціях. Кажуть, палає на Новожилова та Бухті Тихій. У зв'язку з цим частина міста поринула в пітьму, у ряді будинків темно, хоч око виколи. Тільки що був світ, і от там щось вспихнуло і загорілося. Загалом без електрики залишилося 475 багатоквартирних будинків, де проживає понад 99 тисяч осіб і ще 125 приватних будинків. Тамтешні жителі діляться спостереженнями. Кажуть, разом зі спалахами чули вибухи. І вон теж. Бачиш, там мигає. Все, подстанція згоріла. Везде, бачиш, потухло. Світ везде потух. Аварійне відключення пов'язане з пожежею на підстанції Заміська, де згорів головний розподільник, пишуть місцеві пабліки. Наразі відкрите горіння ліквідовано на площі близько 5 квадратних метрів. Пожежники проводять обстеження місця інциденту. З'являються також повідомлення людей, які вже кілька годин провели у закритих ліфтах. Співробітники МНС звітують, станом на вечір вівторка ліквідували відкритий спалах на підстанції, після чого енергетики почали усувати пошкодження. Загалом у гасінні задіяно було 5 одиниць пожежної техніки та 17 осіб особового складу. Облишмо цей Владивосток та перемістимося до Курська. Туди прибули перелітні птахи, а вже ж залізні. Та прищебетали ворожих військових. За даними телеграм-каналу «Астра», безпілотник вибухнув ще 22 січня в районі села Миколаєво-Дар'їно Курської області. Двох вояків Росармії госпіталізували до Суджанської центральної районної лікарні. Губернатор регіону Роман Старовойт додає дослівно. Вже сьогодні з боку України нібито обстріляно село Гоголівка Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Вибухом пошкоджена підстанція, в населеному пункті немає світла. Приступимо до відновлення електропостачання, як тільки дозволить ситуація, обіцяє Чинуша. Також російські медіа заметушилися з новинами про те, як напередодні у Брянській області дрони атакували нафтовий термінал. За даними пабліка з назвою «База», уранці, знову ж таки, 22 січня, уламки безпілотного літального апарату виявили на території нафтової компанії «Роснефть Брянськ» у селищі Жеча Стародубського району. Постраждалих немає, спалаху не сталося, пишуть у локальних чатах. Як додається, там БПЛА врізався в резервуар номер 3, але лише залишив ум'ятину. При цьому відомо, що цей нафтоналивний термінал у селищі Жеча вже понад півроку повністю законсервовано. До складу терміналу входять нафтоналивна естакада та 4 резервуари для зберігання нафти. Метушливо було і 23-го числа, між 8-ю годиною ранку та 8:30 було чути хлопки. Жителі зізнаються, що дуже голосно, аж шибки в будинку задрижали. Це пряма цитата. Передусім, трухонуло Бежицький район. Офіційної інформації про подію поки що не надходило.
Також прилетіло по Донецьку. Тамтешні медіа пишуть про обстріл Куйбишевського району. У Кіровському на вулиці Бірюзова нібито зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з БПЛА. Пізніше стало ясно, подарунок потрапив прямісінько у руки адресата. А щасливчиком нібито став один із ватажків так званої квазіреспубліки ДНР. Влучило прямо в будівлю його громадської приймальні, де йшла підготовка до так званих виборів РФ. Або ж постанови із чергового переобрання Путіна. Закінчили прийом, то я не перевірив. Так, яке время произошло? Ну, 40 минут назад. Що здесь знаходиться? Чесна прийомна моєї республіки. Да. Ми провели прийом граждан якраз по вопросам по комунальному отопленню, теплоснабженню, електроснабженню. І от на перерывах їх проводили. Люди пострадали? Два чоловіка скоро забрали. Так, находились в кабінетах, да? В кабінеті здесь находились. Тут одно робоче місце стало. Пропагандисти вже розганяють звинувачення, нібито завдання було вбити якнайбільше людей і повторити трагедію на ринку «Текстильник». Нагадаю, кількома днями раніше місцевий базар у Донецьку опинився під обстрілом. Достеменно відомо, що ЗСУ до атаки не причетні, а росіяни влаштували криваву виставу ціною людських життів, аби відвести від себе провину за злочини. Я вас чекаю в коментарях зі своїми думками щодо всіх цих подій. Давайте зберемо всі судження вкупу і обговоримо останні новини. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал «Сейчас».